Поліна, от ти була відмінницею в дитинстві? В першому класі? Да, в першому, да. А в другому? Да. І тогда дійсно... Коли ти зав'язалася з цим от занудним проводженням часу? В університеті. Почалося, а? Ні. Я просто поняла, що знання не дають мені. Головне – практика. Знання не дають тобі, а інші сфери життя дають. Отдаліть. Ось так от. Насправді, в мене вийшло один раз тільки бути відмінником. Це в першому класі. Я отримав навіть якусь грамоту і все. Потім пішов під відкос мій план навчання. А от Аліна Гросу в дитинстві була файною дівчинкою. Подорослішала дуже швидко. І продовжує зараз навчатися. Вчилась в Києві в церковій академії по класу вокалу, а зараз приїхала до Москви, де вчиться в ГІКУ на актрису. Ну, мечта, знаєш, от дівчатки всі мечтають бути актрисами, щоб виходити на сцену, цвіти, бла-бла-бла. Рафаел? Звісно. Вони розуміють, що стоїть у них там за кадром, за кулісами. А стеклышки-то в ботиночки подсиплють. А ядку-то, ядку, травануть. Вот они такие коварные актрисы. А, кстати, поздравляем Алину Гросу с премьерой «Поп-конвейере». Она впервые у нас. Ой, цветет калина в поле у ручья. И это была первая песня, которую я спела в 2 года. А после этого бедные мои родители отправили меня на все возможные кружки для того, чтобы ребенок вырос умным и правильным человеком. Выросла я. Якщо ви й досі думаєте, що Аліна Гросу – це маленька дівчинка, яка співає пісеньку про бджілку, то помиляєтесь. Вона вже давно виросла і тепер пробувається у акторки. Але перед тим, як підвищити кваліфікацію, дівчині довелося чимало попрацювати над собою. Замість того, щоб бавитись у ляльки, Аліна з 3 років мордувала себе курсами вокалу. Акторське мастерство було гораздо пізніше. Почала займатися акторським, можна сказати, в естрадно-циркової академії. Я ходила в естрадно-цирковую академию с 5 класса, но училась там после 11-го. Викладачі естрадно-циркової академії в один голос запевнили Аліну, що їй світить майбутнє акторки. Тому, прислухаючись до порад світил, Гросу вступила до московського ГІКУ. У російській столиці замість затишного будинку співачка томилася у маленькій кімнаті гуртожитку. Лише згодом їй вдалося орендувати з подругою невеличку квартиру. А там я звичайний чоловік, який просто потребує всього мінімально. Поэтому денег не хватало, и у отца я не просила, и ни в коем случае не брала, потому что это неправильно в нашей семье. А еще Гросу довелося променять Lexus и охоронцев на метро. Постоянные пробки убивают, поэтому никакого такси. Во-первых, действительно, такси там деньги уходят сильно. Стараешься передвигаться на метро, да и времени меньше это занимает. Отже, що таке веселе студентство, Аліна дізнається від своїх київських друзів, коли приїздить додому. Тоді можна і на вечірки зазирнути у товаристві своєї зіркової наставниці і за сумісництвом хрещеної Ірини Миколаївни Білик. До речі, саме вона всіляко надихає і підтримує Гросу. Які-то були пораження, батьки одразу ж, да ні, все, надоело, куди ми йдемо, зачем битися головою об стінку, ні. Іра така, подождіть, у мене вже виходить, не все одразу. Зараз Аліна вже робить перші кроки у кіно. Та-дам! Зіграла у кількох картинах, з останніх «Пташка у клітці». Однак бідкається, що ролі дістаються переважно негативних персонажів. Я просто не викликаю, мабуть, жалості, так як я не самоуверена. Я просто, наверное, слишком серьезно настроенный человек. Наши люди, вот даже мои фаны, они не видят меня такой, которой я сейчас изменилась. Они видят все равно ту же пчелку. Тож, можливо, зовсім скоро Аліна з відомої нам бджілки перетвориться на велику акторку.